Скерували кілька десятків дронів просто на житлову забудову міста. Чергова атака шахедів на Харків. За словами очільника області Олега Синьогубова, зафіксовано 15 прильотів. Російські дрони вбили 4 людей, з них 3 – працівники ДСНС, бо прилетіло під час ліквідації наслідків. Поранені 12 осіб. Більше про оперативну ситуацію в Харкові на тепер поговоримо з Ігорем Тереховим, очільником міста. Пане Ігорю, вітаю вас. Пане Ігорю, будь ласка, розкажіть, що відбувається зараз в Харкові? Наскільки навіть видно з телеграм-каналів, що постійно небезпека протягом дня? Що там, що в місті? Ну, хочу сказати, що дійсно лунає повітряна тривога і дуже багато летить сьогодні по області. На щастя, до Харкова ще не було, і будемо сподіватися, що не буде сьогодні вибухів, але на попередмістю Харкова були задані удари, і, на жаль, є загиблі, і є поранені. Що стосується обстановки у Харкові, то ви вже сказали, що ніч була дуже-дуже важка, і були прильоти, і загибли 4 людини. На жаль, загибло 3 працівника ДСНС. Одна жіночка, яка перебувала у цьому будинку, де я зараз знаходжусь. Крім цього, поранені. Є важкі серед поранених, вони знаходяться у лікарні. Що стосується усунення всіх цих руйнацій, які накоїв російський агресор, то працювали і вночі, працювали зранку, весь день. Практично завершили роботи по розбору аварійності, зняли аварійність. Крім цього, закрили десь приблизно 90% всіх конторів, подали електропостачання там, де було можливо, водопостачання, газопостачання. І будемо працювати далі, щоб все це, що накоїли росіяни, відновити. Що стосується ситуації з енергетикою, дуже-дуже складна ситуація. Сьогодні є колосальний дефіцит електропостачання. Відключення досягають десь по 7-7,5-8 годин на добу, бо просто не вистачає напруги в мережах електропостачання. Пане Ігорю, хочу вас запитати, оці всі обстріли і порушення з електропостачанням і так далі, спровоковані ворогом, чи призводять вони до відтоку людей з міста, чи виїжджають люди? Ну, я хочу сказати, що я не бачу сьогодні відтоку людей з міста, незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи на відключення електропостачання, харків'яни знаходяться у місті. І ще раз доказують, що ми не зламне місто, не зламне харків'яни. І я дуже вдячний всім, хто сьогодні у Харкові, хто, незважаючи на все, працює і робить життя у місті. Не можу не спитати, тому що, ну, особисто мене дуже тішить, ну, мене не тішить ситуація, але тішить той вихід, який знайшли у Харкові, це підземні школи. Справа в тім, що ми наближаємося до кінця навчального року, і для тих дітей, які закінчують школу, вони мають пройти тестування. Яким чином це може бути зроблено в Харкові? Чи треба буде виїжджати для цього? Чи дистантно якось робити? Пане Ігорю? Пане Ігорю, ви чуєте нас? Пане Ігорю, будь ласка, ви чуєте нас зараз? Ні, на жаль, втрачено зв'язок, дуже шкода, але ви всі пізнали, це був Ігор Терехов, харківський міський голова, він розповідав про обстріли міста цієї доби.